І тоді ми можемо розпочинати. Я із невеликої вступної частини розпочну про нашу сьогоднішню зустріч. Власне, як ви зареєструвалися, тому вас вже зацікавила тема природоорієнтованих рішень для сільського господарства, зокрема в контексті зеленого відновлення, агросектору і громад. Власне, з чого я хотіла розпочати, це трішки дати такого контексту, цифр цієї ситуації, цієї реальності, в якій ми зараз з вами існуємо. Це війна, яка безпосередньо впливає, дуже сильно вплинула на агросектор в Україні і продовжує це робити. Справді, наше сільське господарство, воно стало і мішенью ворога, і зброєю ворога, не тільки проти України, українців, але й таким інструментом шантажу усього світу, шантажу голодом. Декілька цифр ви можете бачити на екрані, що за різними підрахунками від чверті до третини сільгоспземель неможливі, зараз недоступні до використання через мінування, через забруднення і також через ці події ще принаймні найближчі декілька років ця частина земель все так само буде непридатною до використання для сільського господарства. Через забруднення, то взагалі частина із земель буде під питанням, чим його використання для вирощування їжі у майбутньому. Звісно, через всі ці події ми значно менше засіяли зернових і значно менший урожай будемо мати, значні руйнування, в принципі, інфраструктури, зокрема логістики, і всім добре відома ситуація із блокуванням українських портів, випадки крадіжок і українського зерна із окупованих територій. І так далі. За різними, знову ж таки, підрахунками, і з кожним днем вони все більше. Сільське господарство вже навіть станом на початок червня втратило більше як 4 мільярди доларів США, а опосередковано більше як 23 мільярди. І те, що я вже говорила, що сільське господарство, воно справді стало такою мішенью, але воно так само опосередковано через шкоду довкілля так само зазнає втрат, і це такі довгострокові втрати. Це одна із ініціатив нашої організації, це випадки потенційної шкоди довкіллю, які спричинені агресією Росії проти України, де ми із відкритих джерел майже щотижня намагаємося оновлювати наш такий власний підрахунок із відкритих джерел або ж офіційних повідомлень. Ми відстежуємо випадки різноманітних військових дій, які завдали шкоду довкіллю. Ви можете бачити, вони поділені на такі категорії. Це вплив на промислові об'єкти, на об'єкти сільського господарства, безпосередній вплив на екосистеми, вплив на морські і водні екосистеми і так далі. Також є така функція, як рангування за регіонами. Можете після вебінару, чи коли у вас буде можливість і час, зайти на наш сайт і подивитися детальніше цю інформацію. І також я дуже запрошую людей із громад, із різних регіонів, якщо вам відомі випадки подібних подій, військових подій, які могли вплинути на довкілля в той чи інший спосіб, ви можете надсилати цю інформацію нам, ми будемо перевіряти і додавати її на цю мапу. І ось цей зв'язок між природою і сільським господарством. Наша сьогоднішня зустріч, власне, про це, аби побачити більш чіткіше ось цей взаємозв'язок, залежність один від одного, з одного боку залежність, а з іншого боку, як природа справді може стати таким як союзником для сільського господарства, як сільське господарство може бути більш дружнім до природи, і яким чином можлива ця синергія, аби ось ці інструменти ми могли вже використовувати, де це можливо, звісно,
вже зараз або ж у процесі відновлення агросектору, сільського господарства і сільських громад. Так, наразі я припиняю трансляцію свою і запрошую нашу першу спікерку, це доктор Ольга Ігнатенко із інформаційного центру «Зелене досьє». Вона також є однією із лекторок нашого онлайн-курсу екопрактики для сільського господарства та громад. І якраз вона і доктор Маркус Майер – це два експерти, які стали нашими лекторами на онлайн-курсі якраз по темі природоорієнтованих рішень для сільського господарства. Тому запрошую пані Ольгу. Дякую, Анну, дякую за представлення і за таку гарну інтродукцію. Я зараз поширю екран. Маю добре працювати. Оцей. Доброго дня, мене звати Ольга Ігнатенко, я експертка зі сільського виробництва та споживання інформаційного центру «Зелене досьє». І сьогодні ми поговоримо про природоорієнтоване рішення у сільському господарстві. Але, хвилиночку, щось воно не дуже хоче працювати. О, працює. Але спершу я хочу трохи означити, а чому взагалі потрібні якісь зміни? Що не так з сільським господарством, як воно є? Воно ж працювало з дідів, з бабів, прадідів, і все було добре. В реальності це не зовсім так. Наразі за останні десь 100 років сільське господарство воно зазнало дуже значних змін через дуже доступне та невисокої вартості викопне паливо. Була проведена механізація сільського господарства, було розорене дуже значні площини, дуже велике використання ресурсів, вносилися великі обсяги мінеральних добрив та засобів захисту рослин. І з такою більш-менш нейтральною індустрією сільське господарство перетворилося на одного із найбільших забруднювачів, особливо якщо щодо природних вод, та одного з найбільших ресурсокористувачів. Це також, перш за все, стосується води, а також землі. І наразі має дуже суттєвий вплив, негативний вплив на довкілля. Це виливається у суттєву деградацію та вистеження ґрунтів, в ерозію ґрунтів, вітрову та водну ерозію, засолення через надмірне зрошення, опустелювання тощо. Це спричиняє суттєві викиди парникових газів через суттєве використання, знов-таки, пряме та опосереднене викопного палива, та також через оранку, тому що коли землі розорюються, вони випаровують вуглець, накопичений в ґрунті, і стають просто чинниками, додаючи до кліматичної кризи. Також тваринництво є досить великим чинником викидів парникових газів. І також через те, що використовуючи такі значні обсяги земель, сільське господарство трансформує та фрагментує природні екосистеми. Тобто вони вже не такі, які колись були, не можуть виконувати свої функції так, як колись це було. А це призводить до зниження біорізноманіття, також через значні обсяги використання засобів захисту рослин. А кліматичні та економічні умови, вони посилюють усі ці негативні тенденції, вони посилюють одне одного. І для України наслідки війни, яка триває, вони просто посилюють усі ці тенденції. Збільшується забруднення через використання якісь мин, боєприпасів, через використання сільськогосподарських земель для бойових дій, через використання важкої техніки тощо. Ускладнена логістика, коли дуже важко дістати якісь необхідні ресурси, вода для зрошення, добрива, пальне для сільськогосподарських робіт тощо. Це потребує якісь рішень. Як один із варіантів можна використовувати природоорієнтоване рішення. Що таке природоорієнтоване рішення? Це використання природи, тобто екосистемних послуг, які надає довкілля, для вирішення яких своїх проблем.
вони базуються на агроекологічному підході до сільського господарства. Тобто ця сільськогосподарська система вона розглядається як своя екосистема. І методи, які можливі, застосовуються з урахуванням, як в природних екосистемах працюють речі, щоб зробити стабільнішою та більш плідною, родючою екосистему у вас в аграрному секторі, там, де ви безпосередньо вирощуєте їжу. Вона включає вже існуючі методи, тобто багато з цих методів вони використовуються там з початку використання фермерства та вирощування їжі, там вже тисячоліття. Багато з цих методів вони використовуються у промисловому виробництві, такому, наприклад, як у органічному, або регенеративному, пермакультурному підході до виробництва. А також вони використовують допоміжні методи, такі як, наприклад, точне землеробство, для того, щоб зменшити, щоб контролювати якість екосистем та зменшити внесення шкідливих речовин і зменшити забруднення довкілля. Або це може бути поєднання кількох з цих методів, там двох або більше, скільки може бути. Тут я додаю просто перелік, що це може бути. Це відкритий перелік, він не є вичерпним, там це 3 крапочки, це не випадково, тому що він абсолютно відкритий, він може дуже довгий, і які саме методи природоорієнтованих рішень можуть бути застосовані, воно високим чином залежить від того, які умови у вас вже є, що у вас є, які умови, які ресурси доступні, а також які проблеми у вас вже є і що необхідно вирішити. Прикладом можуть бути, наприклад, агролісомеліорація, тобто поєднання вирощування сільськогосподарських культур та дерев та кущів. У нас це відомо як лісосмуги, наприклад. Це один із прикладів, але не є також єдиним. Або використання сидератів покривних культур, або полікультурне вирощування, або мульчування та внесення рослинних залишків в ґрунт, вільний випис тварин, викорочування лікоросів, використовування безорних технологій. Це все є прикладами природоорієнтованих рішень у агровиробництві. Трохи докладніше, як воно виглядає. Наприклад, агролісомеліорація – це поєднання дерев, кущів та вирощування їжі. Вона може поєднувати рослинництво, садівництво, лісівництво та ще й тваринництво, і може включати, наприклад, вирощування якихось плодових дерев та одночасне вирощування зернових, або вирощування якихось енергетичних культур та вирощування зернових, або вирощування яких там садів та випас худоби. Тобто тут безліч є варіантів, вони мають низку переваг, такі як стабілізація доходів, тому що якщо є дерева, якийсь дохід з дерев, є якісь інші культури, які вирощуються, якщо одна культура не буде там досить успішно одного року, то буде ще одна, як такий запасний допоміжний варіант. А до того такі методи дозволяють зменшити ерозію ґрунту. Наприклад, якщо у вас є якісь алеї дерев, то вони значно зменшують вітрову ерозію. Також вони покращують утримання вологі у ґрунту, дають прихисток тваринам та людям у період якихось екстремальних погодних умов, а в наших умовах та ще й якихось екстремальних там бойових дій. Це теж дуже важливий момент. Покращують стан ґрунтів, перш за все, тому що зменшується ерозія, зменшується виніс якісь там поживних речовин, та накопичується краще вуглець. Підвищується посухостійкість, тому що дерева допомагають зберігати влагу, підвищується здатність ґрунтів утримувати влагу, та зменшується потреба у агрохімікатах, особливо у засобах захисту рослин. Через те, що є фізичні бар'єри між культурою та наступним полем з культурою, шкідники не можуть так просто переходити з однієї рослини на іншу. Як це виглядає в реальності? Давайте розглянемо приклад фермера Йохана Гартмана. Це німецький фермер, він спадковий фермер, в нього 200 гектарів оранки, він вирощував зерновий. Десь 5 років тому він вирішив насадити на там якісь частини своїх угідь смуги тополь. Просто такі зробив алею, це фото, це реальне фото його ферми. Як вона виглядає? Це тільки маленька частинка, звичайно ж. І в нього ще є там 500 курчат вільного випасу. Що він зробив? Він насадив ті алеї тополь, між алеями він продовжує вирощувати зернові, там до тієї схеми, як він працював раніше, а от ті курчата, вони випасаються вільного випасу проміж тополь. Курчата їдять те, що вони там знаходять, своїм посудом удобрюють землю, листя з тополь падає, також удобрюють землю, тополі затіняють частково ґрунт, зменшують температуру
поверхневого шару ґрунту, підвищують вологість. Тобто суцільні переваги підвищують врожайність через те, що утримують більше вологи, утримують більше поживних речовин. В результаті через декілька років Йохен просто засадив геть усе тими тополями, такими ж алеями, тому що це виявилося дуже прибильним і дуже успішним прикладом, успішним експериментом. В нього знайшлась необхідність вносити мінеральні добрива через те, що покращився стан ґрунту, через те, що курчата удобрюють ґрунт своїм послідом. Курчата не потребують такого значного ветеринарного обслуговування та кормів додаткових, тому що вони випасають вільно. Він економить також на цих речах. Він може краще продати курчат, бо вони здоровіші, вони взагалі кращі, вони відрізняються від тих, що сидять у закритих курниках. Він економить на пестицидах через те, що в нього є ці фізичні бар'єри, та ще й курчата виїдають багато шкідників. Тобто скрізь в нього сплошний такий суцільний прибуток саме від цієї схеми. Але якщо ви спитаєте, що він ж 10% своїх земель він засадив цими тополями, та там ще метрові смуги вздовж тополь з дикоросами. У нього стало менше площі, він засіває менше. Так, але через те, що підвищилась стабільність та взагалі врожайність, він отримує такий самий прибуток. Проте досить часто він просто не вкладає таких зусиль і ризики втратити врожай в нього зменшились досить значно. Іншим методом може бути, наприклад, безорне вирощування або нотіл. Це такий набір методів, які просто передусім визначаються відмовою від оранки і необхідністю вирощувати сидорати та повертати залишки рослин у ґрунт. Тобто нема у цієї глибокої оранки, і залишки рослин, які там корінці, це, що залишило, воно залишається у ґрунті, перегніває і удобрює ґрунт. Так, там є деякі вимоги, яких зазвичай, звичайно, фермерів немає. Там може бути підвищене використання пестицидів через те, що починає гнити, особливо по перших порах, коли ґрунт такий виснажений, там нема певних культур, екосистема ще не розвинена. Воно потребує такі все ще сівозміни або якось інших методів покращення якості ґрунту, та потребує спеціальної техніки, наприклад, сівалки або якогось подрібнювача рослинних залишок, щоб повернути їх назад у ґрунт. Проте воно має значні переваги. По-перше, відмова від оранки – це є відмова від вивільнення вуглецю, що накопичено у ґрунті, у атмосферу. Та накопичення, зворотне накопичення вуглецю з атмосфери у ґрунтах. Це покращення, дуже значне покращення стану ґрунта, покращення посухостойкості посівів через те, що ґрунт може накопичувати більше поживних речовин та вологі, він набагато краще утримує вологу. Та також це дуже значна економія на операційних витратах, тому що просто нема такої кількості польових робіт, нема потреби в них. Давайте подивимося, як воно виглядає у практиці. В Україні, за оцінками самих нотільщиків, самих безорних хліборобів, майже 10-15% земель вже обробляються таким способом. Це не перевірені дані, це самі нотільщики, це таке говорять, не можу сказати точніше. Є велике підприємство «Агросоюз», яке вже з кінця 90-х практикує нотіл, у них дуже великі обсяги, в них дуже різні умови, дуже різні культури, проте у них стабільні врожаї, і вони це роблять вже дуже давно і дуже успішно. Є і менші фермери, є маленькі, середні, це досить поширена практика, ви можете дуже багато знайти в інтернеті, в Ютубі про цей метод, це така неважка річ, і вона дуже успішна в Україні, особливо в посушливих регіонах. Інший приклад – це компанія «Нусіт», яка у нас в Україні взяла одне господарство. «Нусіт» спеціалізується на якихось там елітних сортах насіння, там якісь там дуже резистентних до хвороб, там чи щось таке. Вони взяли одне господарство, 300 гектар, таке воно стандартне, зернові, ріпак, соняшник, все як завжди, як у всіх. І привели його у 18-му році на безорні технології. Перше, що вони побачили, що в них більше наполовину скоротилась необхідність польових робіт. Тобто навесні всі бігом-бігом щось треба робити, ще не позавчора, такого вже не стало,
спокійнесенько собі все зробили, перестали кудись бігти, гнатися, вони були дуже задоволені. Це ж дало і найперш також економію на диспаливі, тобто на 50% вони скоротили свої витрати тільки на диспаливо. Через те, що вони використали досить таке елітне насіння, своє ж насіння, резистентне до хвороб і шкідників, вони не вносили додаткових пестицидів, а дивилися, як воно йде, і навіть скоротили порівняно з звичайним методів виробництва використання пестицидів. Мінеральні добрива також скоротилися, тому що оці сидирати, які вони сіяли, і залишки рослин, які поверталися у ґрунт, вони удобрювали ґрунт, робили його краще. Взагалі вони побачили за 2 роки стійке покращення якості ґрунту, це було візуально видно. І знизилась потреба у мінеральних добривах. І навіть у 2020 році, коли було дуже посушливий рік і багато фермерів втратили врожай, в них не було зниження врожайності. Тобто були дуже задоволені і продовжують цю практику. В інших країнах це теж використовується. Я хочу навести дещо інші приклади. Наприклад, в Іспанії там дуже поширено вирощування оливових рощів, такі традиційно, для останніх 100 років, традиційно під оливами все розорюється і все посипається пестицидами, щоб нічого не росло, тому що воно ж заважатиме, тому що може там якась комашка, якийсь шкідник розвинеться і поїсть нам врожай. І от на це звернули увагу, тому що там просто були оливи і кам'яниста така пустеля, суха кам'яниста пустеля. І операційні витрати були дуже високі, ерозія ґрунту надвисока, посушилась надвисока, і треба було щось робити. І ось там в кооперації з місцевим університетом на фермі Пако Монтабіса, це 650 гектарів, це досить велике підприємство, просто зробили такий експеримент. Замість рамки засадили місцевими травами, квітами, кущами місцину під оливами, поставили якісь там будиночки для птахів та комах, і просто почали спостерігати, а що буде. І за кілька років отримали досить цікаві результати. По-перше, відновлення ґрунту теж візуально було помітно, посухостойкість, тому що ґрунт накопичував вологу і не треба було зрошувати так інтенсивно в посушливі періоди. Економія пестицидів, це взагалі було дивно, тому що, як виявилось, якщо є конкуренція поміж комахами, шкідники розмножуються набагато менше. Тобто пестицидів не треба взагалі стільки використовувати, це ж значна економія ресурсів. Врожаї стали стабільніше через те, що ґрунт кращий, посухостойкість краща, птахи, бджоли, навіть хижі птахи поселилися, навіть якісь маленькі там хребетні, якісь там кролики, чи щось таке, також тваринки поселилися на цих угіддях. І були настільки задоволені місцеві фермери, коли побачили, що теж попросили, щоб їм допомогли зробити те саме. Це економічно було набагато вигідніше, ніж традиційний метод і краще для довкілля. А інший приклад – це виноробня в Каталонії, це Торрес Вайнс, це дуже велика, це світовим іменем, дуже велике підприємство. У Каталонії це ж теж посушливий регіон, 17 сотень гектарів виноградників, вони теж відмовили свого часу від оранки і стали використовувати покривні культури, контролюють висоту цих культур вони козами. Вони ходять, просто під'їдають ту траву, яка переростає. І таким чином також удобрюють трохи ці виноробні. Результати були дуже значні, зменшилась необхідність у зрошенні. І навіть якщо раніше намагалися все геть прибрати, щоб була висока температура, щоб було сонця достатньо, щоб виноград визрівав найшвидше, зрозуміли, що треба якось варіювати, може досадити якісь інші рослини, там більш високі, дерева, наприклад, щоб трохи затінити виноград, щоб змінити якість виноматеріалу, який вони отримують. Дуже успішний експеримент, про це можна почитати, це описано у світовій літературі, і вони продовжують працювати у цьому напрямку, тому що це економічно дуже вигідно. Іншим прикладом, це вже останнє, є полікультурне вирощування. Це теж природоорієнтоване рішення, яке намагається просто дещо урізноманітнити вашу екосистему на полі. Тобто це не безкрайні поля, тільки пшениці, а якась варіативність. А це може бути декількими способами. Наприклад, можна вирощувати декілька культур на одному полі. До речі, це традиційні методи вирощення, наприклад, у Африці. Або в Азії до сих пір картоплю, кукурудзу висаджують на одному полі і абсолютно спокійно збирають, там, наприклад, у Китаї. І це абсолютно нормальна практика.
Навіщо це робити? Це покращує ґрунт, тому що закриває його більше. Це урізноманітнює культури, і якщо є такі осередки інших культур, шкідники не можуть так швидко розмножуватись, тому що там одна річ з одної там рослинки на іншу перескочити, а інша річ, якщо там є якась перешкода з інших рослин, які вони не їдять, наприклад, це зменшує. І якщо наприклад, правильно підобрані ці культури, то може зникнути необхідність сівозміни, тому що усі ці культури надають достатньо необхідних речовин, залишають необхідний решток на полі для того, щоб просто відмовитися від сівозміни і мати одну і те ж саме кількість і якість зернових, які вирощуються на одному полі. Інший варіант – це коли вирощуються такими смужками. Я перепрошую. Вирощуються смужками. Це можуть бути різні культури смужками, а це можуть бути смужки основної культури або та дикоросів, для того, щоб надати притулок комахам запилюючим та для дикої природи. Це теж покращує стан ґрунтів. І найкраще, що це робить, якщо у вас досить різні культури на одному полі, ви можете досягнути більшого покриття самого поля. Для посушливих регіонів це означає зменшення випаровування з поля. Це дуже ефективний також метод. Я вже закінчую, я бачу, що пора. Тобто, просто щоб підсумувати, те, що я навела, це тільки приклади. Нема готових рішень, тому що це завжди випливає саме з ваших місцевих потреб та умов, що у вас вже є, чого нема, що треба додати. Це завжди має враховувати місцеву специфіку. А також мають враховуватися економічний такий баланс між економічною доцільністю та екологічною перевагами. Тобто просто вкласти там купу грошей і чекати, що воно само зробиться, це взагалі недоцільно. Треба поступово якось знаходити цей баланс для того, щоб природа працювала на вас, а не проти вас. І так багато з цих речей, з цих рішень, вони мають там досить суттєві якісь витрати, капітальні витрати. Спершу треба дерева, треба засадити, для нотіл треба купити ту прямого посіву сівалку чи подрібнювач. Проте є багато засобів, методів, які не вимагають таких суттєвих вкладень. Наприклад, висіювати смуги дикоросів або смужне таке полікультурне вирощення, воно доступне до кожного. Треба трошечки змінити свої технологічні процеси, а можна використовувати все те саме, що ви використовували до цього. Що саме буде працювати для вас, вирішувати саме вам, тому що ви знаєте свої умови, свої потреби і так далі. Більше прикладів ви можете знайти на сайті Зеленого досьє. Я просто на завершення хочу прокоментувати цю картинку, яка в мене Conventional та Regenerative Farming. Це реальна картинка, це одне й те саме поле, одна й те саме земля. З одного боку, зліва, це стандартні методи вирощування, і справа це регенеративні, тобто там використовуються покривні культури, може ще щось. І оця різниця, в якому стані знаходиться поле. Тобто не так багато треба змінити для того, щоб покращити умови, покращити врожайність і зменшити для себе операційні витрати. Дякую, в мене все. Дуже дякую, пані Ольго. І запрошую писати ваші запитання, коментарі у чаті. Або ж якщо ви знаєте ще цікаві приклади природоорієнтованих рішень у вашому регіоні, громаді, можливо, в Україні, можливо, за кордоном, то теж буде цікаво прочитати або послухати. Тому запрошую користуватися усіх функцією чату до цього. І я думаю, що ми готові, поки не бачу запитань, принаймні, але запрошую їх задавати. Будемо мати, я думаю, після другої презентації трошки часу дати відповіді на них. І зараз тоді запрошую, є все-таки запитання, тому давайте відволічемося на секундочку перед наступною презентацією. І запитують, де можна побачити більше презентацій пані Ольги. Переслати лінки у села, це
питає пані Тетяна Ситник з Чернігівщини, наскільки я пам'ятаю. Я думаю, на сайті Зеленого десь є, або ж так. Зараз я пошукаю, додам лінк у чат. І ще у нас є запитання від пані Галини. У селах Черкаської області точно використовується полікультурне сільськогосподарське виробництво, і це досить поширено. Да, ще навіть бабуся так робила. Справді, да, мабуть, що деякі речі, це нові речі, це як в моді, добре забуті речі. Так, саме так. Це багато з цих методів, вони взагалі традиційні. Просто останні 100 років ми просто було настільки доступні інші заходи, інші ресурси, що ми забули, що так можна. А так, це успішні практики, які працюють донині і можуть працювати досить успішно. Наші там прадіди, прабаби, вони були не дурні, вони це тисячоліттями відточували, відпрацьовували. Це так. Так, і зараз ще пані Ірина Зеленко підняла руку. Запрошую вас. Добрий день, мене чуть? Так, чутно. Я хотіла сказати, що дійсно нам зараз немає іншого виходу, як повертатися до досвіду наших пращурів через те, що, в принципі, декілька поколінь аграріїв були, вибачте за слово, розбещені хімічним захистом рослин і змушені були забути ці всі практики, той складний підхід. А на сьогодні, коли ми вже розуміємо, що пестициди все ж таки не вирішили всіх проблем в аграрному секторі, то ми просто дійсно повертаємося до того досвіду, адаптуємо його на сьогодні і, звичайно, ми розуміємо, що і ще одну проблему ми будемо закривати переходом на ці технології – це надзвичайно велика розоріність території України, наприклад. Більше нас, здається, тільки Нідерланди мають частку серед взагалі площі. Ту статистику, що я бачила, тільки Нідерланди мали на 1% більше, а решта країн набагато меншу територію розорану. Дякую вам за увагу. Дуже таке слушне і вчасне підйом цього проблеми і цього питання. Дякую. Дякую вам, пані Ірино, за коментар. Так, дуже цінно. І ще у нас один приклад від бабусь – це саджати чорнобривці, щоб відлякувати комах. Цікавий приклад, де справді, мабуть, у деяких комах вони можуть відлякувати. У моєму випадку, навпаки, привабило. Справа в тому, що там є якийсь осередок, де інші комахи можуть розвиватися. Тобто, наприклад, у пермакультурному виробництві взагалі немає такого поняття, як бур'ян. Тобто інші рослини, вони додають прихисток комусь іншому. І якщо є конкуренція між комахами, є ж корисні комахи, є менш корисні, і є саме шкідники. Якщо є конкуренція, менше шансів, що ваші шкідники поширяться настільки, що зроблять шкоду для вашого врожаю. Тому це корисно у будь-якому випадку, це дуже хороша практика. Але можна висаджувати якісь інші трави, взагалі якось більш різноманітнити, так, щоб на одному клаптику було більше різних рослин. Це стабілізує ваш врожай, дасть більше користі. В нас же це має бути чорна земля, і там от капустиночка, і там рядочками. Це теж приклад, як дуже багато роботи, дуже багато проблем можна таким чином собі набути, тому що чорна земля, вона пересихає, збільшується ерозія, виветрування, також вітрова ерозія, зменшується якість поживних речовин. Якщо ґрунт вкритий, він менше перегрівається, і там багато інших допоміжних бонусів, які можна отримати тільки через те, що ви не виполюєте все вщент. Дякую. Дякую вам. І не забуваємо про функцію чату для коментарів, запитань і функцію піднятої руки. І наразі я передам слово наступному нашому спікеру, професору Маркусу Мейеру з університету прикладних наук Анхальту. Він розкаже теж про природоорієнтовані рішення, але з такого стратегічного ракурсу розвитку, власне, стратегічних рішень для такого локального місцевого рівня громад. Як це можна зробити?
Тому запрошую, і я маю поділитися екраном презентації. Так, секунду. Ой. Так, секундочку. Я перепиню не ці слайди, не та послідовність. Зараз я знайду його ще раз. Yeah. Yeah, but I would try to start to talk. I would like, to say that I will now build up now a bit more on a larger level on the results bit, or the things Olga has shown about the first part, really how you plan it or use it really at the local small scale, and I will try now to bring it a bit to a bigger level and give you a bit probably more the EU perspective, as you hopefully at some point might be an EU member state. And then you can also gain a bit some insights how we at the moment in Germany or in the EU implement it. So, can you share the screen? Зараз, одну хвилинку. Okay. Так. Якщо що, я можу. Ні, Олеся, якщо маєш під рукою, будь ласка. В мене чомусь закрилась. Sorry, I cannot share it directly because I don't speak Ukrainian and can't show it. Sorry. I need to look at the English slides, otherwise I won't understand. That was the issue. Аню, вибач, в мене тільки доступ до англійської. Окей, так. Здається, зараз буде. I can... Так, є, видно? Yeah. Thank you very much. Yeah, as I said, the idea is a bit to give an idea how we try to integrate the idea of nature-based solution more at the community level into land management, and how we try to identify which demands society has from nature-based solutions and ecosystem services. On the next slide. Я дуже вибачаюсь. Це моя проблема. I will forward a little. Ні. Yeah. Yeah. Thank you. Yeah, the idea is we have the concept of nature-based solution and ecosystem services as the main concept within sustainable land management. We somehow fund farmers, whether they apply more or less, or let's say more or less, or a bit fertilizer on land. And we also fund all the different things that Olga was telling before about adding a lot of, let's say, structure, agroforestry, and so on. But the main issue is we have all these funding mechanisms in place in the EU, but we have often a very bad uptake of the funding mechanisms, for example, like these field margins, hedges, landscape structural elements. We hardly have any uptake. And we also have now a funding mechanism for agroforestry, but so farmers are very hesitant to take it, mostly for economic reasons. And that's why we said, okay, probably we should emphasize a bit more on the additional benefits that are not directly economic. And what we did in the past, we looked at how the different, let's say, land management approaches, as simplified on the left with the tractor and the three kind of amounts of fertilizer, affect kind of nature-based solution ecosystem services, as like erosion reduction or biodiversity, or also water quality due to better nutrient capture of landscape structural elements or strip farming and so on. And we looked mostly at the impact of policy, because one of the main mechanisms for EU member states is the common agricultural policy, who's governing also to a large extent our landscape. And then another issue is about
how well is this quality of spatial planning really also going into, could be spatial planning in general, regional planning, landscape planning, but also the planning within forestry, planning within agriculture. So we have different planning mechanisms, which might also affect the availability of nature-based solutions. On the next slide, you may see a plan. Thank you. We have a plan how we ideally would propose that you plan the implementation of sustainable land management at the local level to really consider ecosystem services and nature-based solutions. For example, we will have 3 phases which you should ideally follow. A colleague of mine once developed this scheme and said, okay, first of all, what we are already thinking about and what you're already kind of doing if you discuss the issue, what benefit you will have and so on, is to identify which are the major problems you want to solve with your nature-based solutions. Do you want to solve erosion? Do you want to solve natural pest control? Do you want to improve the microclimate if you're more in cities and rural land, not so important? But also, do you want to improve probably the water holding capacity? So it's a process. You have to really address all stakeholders, all major stakeholders in the community, so that you can really reflect the societal demand. And then you have to identify which are the key ecosystem services, are the benefits from nature or the nature-based solutions contribute to, and who is benefiting. Do only farmers benefit, for example, or do all other people in the village benefit as well? So identify who will benefit from which service. And then also you should check which information do you already have. Do you know very well already how the different nature-based solutions really contribute to different ecosystem services and benefits for people? Or do you need further information in which configuration and which amount, for example, of landscape structural elements like hedges or farm rows help, or do you have not enough information yet? So you have to do this. I will afterwards go through the different steps just to give you an overview. And then in the second stage, you should also make this plan and think about what you want to have. You should look at the current land use, land management, and try out for different alternatives. How is the actual benefit? So you should ask them somebody or do it yourself, do an assessment. How does the ecosystem service improve? And is it really a considerable improvement for erosion control? Or is it good for pest control, the different measures you have? Or do the landscape structural elements provide more biodiversity depending on the quality? For example, it also depends which kind of trees you plant. We heard about willow and poplar. Quite often in Germany, we sometimes also have farmers who just plant very simple poplar willow structures, simple tree rows, but not with much diversity in shrubs and bushes and trees. So normally you should also look at the quality. How is the mixture of these elements? And then where do these services go at? Is it at the right place? I mean, you should consider, if you think about at the landscape scale, I mean, it's obviously more important to have buffer strips along rivers to capture nutrients that they don't flow into the river. But this also has to be considered while setting up these funding mechanisms. Sometimes it's included in the EU funding mechanisms very well. Sometimes it's conceptually very well. But on the other hand, we have often an issue of uptaking farmers. Farmers are not really willing in Europe, or especially also not in Germany, to add trees, for example, to the land. Because if they're after some time trees on the land, it turns or is officially converted to forest, and then farmers cannot reconvert it to agriculture. So there are a lot of practical obstacles that are even very difficult to overcome, because even if you provide a lot of funding. So just some thoughts, if you think about at a later stage, how you will implement or that you might fall over. And in the end, I will show you a bit how we try to synthesize information for decision support and for policymakers and for practitioners. On the next slide, I would like to show you how this normal process kind of works if we scope within the EU Common Agricultural Policy, how we consider nature-based solutions and ecosystem services from an agricultural and rural development policy perspective. Normally, you have kind of scoping workshops, first at the level of different federal states, because Germany is a very federal country. In more centralized countries, for example, it would be probably at the national level, and you would try to identify which kind of measures you would like to have funded and which needs do you have. And the outcome of one of these workshops that we did for a federal state in southern Germany, Baden-Württemberg,
around Stuttgart, where all these bigger, let's say, car manufacturers like Porsche or Mercedes-Benz are located, but they also have a very small-scale agriculture around. So just to give you a better idea where it's located, they came out with the idea, okay, we should better consider ecosystem services. They should be also priced in parallel, coupled to the production of agricultural products, as they really want to see the societal benefits of the services. And that was one statement. When we should redesign our policies there, we should consider that to a larger extent. And that's kind of process we have done at the federal state level, and you should also involve and try to get into these local or regional processes to get these things onto the stage, let's say. So the next slide. Sorry, I forgot something on the previous slide. There a lot of farmers were involved, and a lot of other groups that could be relevant, working on rural development, municipalities, also nature conservation agencies, nature conservation NGOs. So we try to capture a broad mix of stakeholders to really show that. No, sorry, we can stay on the slide. I just forgot to add this. So we are on the same slide again that we had in the beginning. So now we come to the assessment part. Technically, it's nice to think about, for example, we have talked about willows, but the only thing is not enough to consider that you for yourself really consider the implementation of willows, poplars, or tree structures, but it also makes an effect whether around you, your neighbor does it or not. And that's what we try to identify with some landscape scale assessment in the past. We simulated whether farmers would decide for these poplars or willow or other agroforestry mechanism, or they would rather go for maize. And it depends mostly probably on the soil quality. That's what we have shown and considered as better soil quality that might affect it, because better soil quality, more benefits from agriculture, and probably the difference between maize yield and maize benefits towards wood benefits is getting worse if the soil quality gets better. This is one narrative behind. The other thing is might be also that we need to have certain demands. So we needed to have locations where the people could also sell probably some wood, or at least some of the wood from the managed hedges, for example, if there is a market. But we had a lot of boom on the bioenergy in the past. But on the next slide, we can see the results. Yes. That's something it would be important. This is probably more than at the regional level. So we have a study here now for Eastern Germany, where I'm located now, as you see on the left, the map for Germany. And there is one watershed where we simulated, yeah, thank you for showing, and where we simulated the diffusion of these willow or poplar, but we did not look for hedges and so on, which is one of the more important mechanisms now, but we looked about how do fast-growing tree species are taken up by farmers. And we looked at different scenarios. And with the current market mechanism in Germany, farmers would hardly take it up. It's the first map on the left, on the top left. So you see hardly any light green areas. Light green areas would mean farmers take up these fast-growing tree species to have more diversity in landscape structures and to create or use them as a nature-based solution. But we see very few areas just in the southern part of this map in the top left or in the northern part. But it's not really taken up by farmers if you leave the market as it is. And then at the second on the right, you see for example, if we would increase the market price or add some more subsidies, then more farmers in the southern and the northern part take it up. But you see also it would not be equally distributed, but farmers really focus on the northern and southern part. One major reason is we have in the center the fertile soils. So if we have fertile soils, in our cases mostly, normal cropland outcompetes all alternatives at the moment in Germany, and that's a major issue for us. We haven't really found the best funding mechanism to overcome this, to really equally distribute alternative landscape structural elements. On the bottom is just one more scenario where we increase the market price for this wood from these, for example, fast-growing tree species, which could be landscape elements. But in the end, also on the fourth scenario, you see the same.
In the center, hardly any of these additional landscape structural elements. So it was really nearly impossible for us really to, through a market mechanism, to get them into or across the entire landscape. And I should make you think, okay, it's probably also important to agree with my neighbors and to think at a larger scale how we as a community want to have our landscape constructed. It is enough if I as an individual work on that. So next slide, please. Oh, sorry, I need to move to the English slide for myself. Yeah, but now we see here now what's the benefit of this kind of nature-based solution on different ecosystem services. We looked at the landscape scale. At the bottom, you see the yield of wood as this short rotation coppice, as a willow, poplar, and some wood production after 10, 20, 30 years when it's harvested or it could be harvested. And if we have a very high demand for it, we have a high yield. So this would be the maximum, and the outside of the circle, 100%. And the baseline would be 0 because we hardly have any of these additional structures in the landscape yet. And then we have an impact. If we have more, let's say, of this, I mean, we have a decline in maize, rapeseed, and cereal production, which is obvious because we have less land available. And we have a slight increase of carbon storage in the entire landscape. So this might be a benefit. We have also an increase in biodiversity and a slight increase in phosphorus, a slight reduction in phosphorus export, so less phosphorus to our streams, and a slight, let's say, or a bigger decline of sediment export. But you see the relative change or the relative decline of yields is much bigger than the actual benefits that you see for ecosystem services on the right. So the main reason was because the locations where these fast-growing tree species were established through a natural working market mechanism were not the ideal locations. So the people did not necessarily go along the rivers where we would minimize the phosphorus export most. And they also did not go to the most intensive agriculture areas in the center of the study area. If we could find a mechanism to better equally distribute these structures, we would have had a much better outcome on these benefits or ecosystem services shown on the right. That's why I wanted to emphasize, if you plan these things, try to find someone also that helps you with the overall assessment. What does it happen? What does it bring beyond you as an individual? How does it help your community, but probably also neighboring counties and so on. Try to have a concerted approach. And this is something we also try to implement now that we have collective agreements of farmers now in Germany or the Netherlands, where farmers get funded as a group, that they get these bigger benefits and the landscape benefits from these nature-based solutions more into practice. Because if we fund them as individuals, as we did in the past, we did not get the optimal outcome. So we now try to fund them as a group, and they are really helped as a group to get these landscape perspectives. Yeah, to the next slide. Thank you. Yeah, also just back on track. So we have to consider now number 7, which are the different flows of ecosystem services. So we can go to the next slide. I just wanted to have this as a bit of guidance where we are. Yeah, you can just click all on. I think it's easier. Yeah. Also, just one thing, I mean, ecosystem services or the benefits, that are main benefits from nature-based solutions such as the landscape structures might go in different directions. For example, if you think about timber, about crops, it goes in different directions. It's not you personally who will necessarily directly benefit. So there is a dislocation when where you produce it and where you benefit. And those things you will benefit as a community most are these directional ones. For example, if you have on the bottom left a noise reduction, or you have maintenance of nutrients, so you have a barrier between the river and the field to capture nutrients. These are the ones you can do most for your community at the regional level. And also recreation, you have a lot of in situ benefits like cooling or recreation. You improve the quality of your landscape with these elements, and you just do not have very large fields that we have the same, not as big probably as in the Ukraine and Germany, but in Eastern Germany, where I'm located now, we have also these during GDR time established large scale structures would really reduce the quality of our landscape.
So we lost a lot of field margins. We lost a lot of heterogeneity in landscape. So it makes it very, let's say, that really improves the quality of life. And these are things you should also consider. Yeah, we can go to the next slide, I think. Yeah, one thing, I mean, is good also to show if you establish these measures, who will benefit from them. Here, just I show you a simple example of wood. I mean, you can do it the same for crops, but we did a study and looked how do different, where is the wood going, where we produce. You could do the same. I mean, where do your crops go? And you can see who will benefit from these really large scale, large area benefits. And also you have to think about to balance these with the benefits you want to keep for you as a community. On the one hand, I mean, there is a one-to farmers or one-to forest owners who will benefit from these things. But if you have a better managed agricultural land and or let's say better managed community with the land management, then more people at the local level benefit. Next slide. Yeah. And there's just a bit to visualize again. I think you can click on it. I think there will more things come, hopefully. Can you continue click? I think, yeah. Just to show you, I mean, the wood and the material benefits of a forest, but also of landscape structural elements we calculated here for forest. It's in Augsburg, close to Munich, in Bavaria, also in southern Germany. Well, just we wanted to show you a bit that if we have a very big forest, as we have a very big forest along a river there, it's one of the biggest communal forests that you see on the left, and with the circle, it just helps about 2,000 people for energy and material. And the other forest helps probably 700 or 6,000 people for energy and material, but all the other benefits like cooling, climate regulation, and so on have a lot more people, or also recreation, or also mediating the impact of erosion. So if you look at the next slide, I just wanted to show you one more thing. It's also a matter of location, where you add your landscape structures. Here we looked a bit at the forest. How do the forests mediate erosion and sediment export? And green would mean the forest does not provide much added value. So although the forest is very big, as you see on the left side, you have very few small red dots, which means that at this location, the forest is not so crucial, not so important to mediate erosion, simply because of its location. The other one on the right is in more hilly terrain, and this hilly terrain here is a really considerable improvement on mediating erosion, because in the hilly terrain, each unit of forest or each unit of landscape structural elements improves the mediation of erosion. That's just want to add. If you argue, please also argue in your local context. Yeah, we can jump to slides, I think, or yeah, go to the next slide and then directly after one. Now we come a bit to a new other concept and to show you a bit in detail how the funding mechanisms, or what is the idea of our funding mechanisms in Germany. So these are, it's the evaluation of a practical funding mechanism. So we fund farmers for really sustainable land management. I'm sorry that's in German, the graph, but it says it's a reduction of erosion differentiated by agri-environmental measures, so funded measures of the EU agricultural policy. The bottom line means funded like farms, and the dark blue lines show the unfunded farms. And at least overall on the right, we reduce erosion, which is shown on the left, considerably between funded and unfunded farms. But if in the course of time, actually, the difference between the two groups of farms really decreased. First, it was rather big, but in the end, there was not such a big difference. So even the funded or non-funded farms really had the same amount of erosion. So it got less effective, this mechanism. But technically, this mechanism helps. But the question is also, at which locations does it help most? So, but we pay money for farmers if they have like sustainable, let's say, land management, and no-till cropping, for example, could be one of these mechanisms behind that. On the next slide, which is mostly the last, sorry that it's taking a bit too much of my time, we can have a look at one study that we did in northern Germany for the environmental agency to show really what is the actual benefit from grassland.
or nature conservation programs. Although there's a contract program where farmers get money for nature conservation. So this is also something that might come up if you think about adding or advancing your policy, for example, for becoming an EU member state in future. It might happen that you get funding as a farmer to really mow your grassland, for example, or to mow it less and to maintain grassland, because a lot of abandonment of grassland happens, and grassland is an important structural element in landscape. And we have a lot of, or we had a lot in the past, a lot of amelioration of agricultural land, meaning that we converted low quality grassland and made it available as cropland, which was an issue. And to counteract this, we have shown on the right what is the different benefit of the different scenarios. If we have agricultural land, the yellowish ones are agricultural land, the bluish ones are grassland. If we see the yellowish ones, we see they provide on the top left more benefits economically. It's all about economic benefits on the left, as the return or the surplus that you receive from plant production. First, if it's extensively, it's the light yellow. If it's intensive agriculture, it's the darker one. And then for grassland, you receive less. That's why many farmers in Germany, I mean, and probably in most countries, kind of stop having grassland. On the other hand, if you compare groundwater protection on the next part, as it says, the costs that we have from nitrate pollution in the soil are considerably higher for agricultural land and also for extensive agricultural land. So it's a yellowish button. So you have a minus of 5,000 something euros, which means that you produce a lot of costs if you have intensive agriculture from a societal point of view. You might have a benefit as an individual farmer producing the crop, but society benefits a lot more when you have also a mixture with grassland there. Erosion protection is a bit higher. The additional cost for water affected erosion, it's also negative. I mean, it counteracts also the benefit farmers have, but it's higher. For agricultural land, it's really small bar than for, let's say, intensive grassland. So intensive grassland hardly affects erosion. It just has a benefit there, but compared to cropland. But still, I mean, there is some management, so there is more erosion if you compare it with natural land or forest. And then the last thing is about flood protection. I mean, we also have quite often costs due to flood issues. I mean, we had a lot of floods in the past, and I mean, with cropland, the infiltration rate and the mediation of floods is not so good. It's much better with grassland. That's why the costs are also much higher. With the darker bar, as the fourth from the left of the bigger bars shows for croplands also worse than grassland. So overall, then we have a climate impact. So what is the benefit of carbon sequestration of grassland and greenland as well? But you see overall, technically in most cases for the non-direct economic benefits, grassland as an alternative to intensive cropland is always, in most cases of the additional benefits, better. That's what we wanted to show in this case study. Yeah. And then just last, or close the next slide. Technically, I mean, we try to get these things into society and governance. And this also, so where we try, and you should also ask in your situation that you get more information how you should implement it best, a bit what Olga already did in detail today, but you should also push it a bit at the communal level, at the regional level, that you kind of get support there, how you can plan for nature-based solutions there as well. Here's just an example of a report we did for the forest department in Bavaria, and on the right, also there are assessments on the nature-based solutions on biodiversity and ecosystem services for Europe and Central Asia, where we try to synthesize these results that also on the other hand, that's not on your side, but on the national policymaker side and also the governance side, get this information so you can put them and tell they have the information they should consider it. And if it's time, they should set up also funding mechanisms for you to implement it. So on slide 18, the next one.
just to study and to show you a bit that we also historically we had also very small scale agriculture, a bit probably in some parts of Ukraine small scale, and very many parts you have large scale agriculture, but in the past we had a very high diversity of ecosystem services and agricultural landscapes prior to 1950 as before land consolidation, mostly in northern Germany. The red means we had a lot of ecosystem services, a higher diversity of ecosystem services in northern Germany, having a lot of hedges, having a lot of, let's say, variety in land uses and so on. And later on, this variety we had there in northern Germany really declined. And now today, it's kind of the opposite, that we have, where the small scale agriculture remained in southern Germany, we have a higher diversity of ecosystem services. So, and just one last slide for the Ukraine bit, but you have seen I'm not an expert in the Ukraine system, but what we can state here, if you have this comparative graph on the different countries, how are agroecosystems under good or under management? And you see, we have a comparison with a lot of European countries in 2005, and that you as Ukraine have like 45% of your land, really the agroecosystems, as let's say the field margins and so on, under management. Poland is a bit better, Lithuania is a bit better, but you're quite well off in the, let's say, Central and Eastern European area. And you have a smaller share where you really stop the management. If you look at the right, like 15% of land where you stopped on the ecosystems around your agricultural landscape as the field margins where you stop managing. So try to keep its legacy and try to improve also. Thank you. Yeah, sorry, last but not least, if you want to plan and play, I mean, unfortunately, we have not available in Ukrainian, but there's a game and you might choose a language. It could be English or any other languages. They're available, I think Polish we have as well, if some of you know Polish, but we have a game where if you want to make communities think about how they can optimize land use planning, there is a game available in different languages that could be used, and one future thought might be to develop also such a game for your context to get this idea of planning for nature-based solutions and a holistic landscape from a community perspective with other policy impacts could be an option. That's why I wanted to advertise this game, and on the next slide you get some information how to play it, but this is more like a teaser. I hope Anna will then put the link for the game later on in the chat that you can have a look and kind of try if you're interested. Thank you. Навзаєм дуже дякую Маркусу. І я бачу, що вже є деякі коментарі в чаті. Так, у нас тут деякі уточнення щодо розореності земель у різних країнах світу. Справді, Україна в першій трійці, це за даними Світового банку. І є питання від пана Романа Корінця щодо плати за екосистемні послуги. Хто платить за ці послуги, хто їх надає, як це відбувається? Yes. Yeah, that's a good question. And that's the thing is, I mean, it's in Germany mostly not termed under payment of ecosystem services, but it's technically the EU Common Agriculture Policy. So if there is a funding mechanism in future in Ukraine, it could be an option to get these things funded through the Common Agriculture Policy. And one of the major funding mechanisms for nature conservation in Germany, for example, is funds from the EU Common Agriculture Policy. They have these different agri-environmental measures for no-till agriculture, maintaining of grassland, keeping grassland open, as also a lot of how's it called, herding, as they also fund shepherds and so on. As all these mechanisms, the same as having buffer strips along rivers, is all funded through the, let's say, Common Agriculture Policy. So you fund the individual farmer there. That's where mostly it's going. If there is hardly or very few national funds to do that, it's mostly EU funds. Якщо ще від мене запитання,
трошки більше розказати, щоб не було плутанини щодо понять і їхнього взаємозв'язку природоорієнтованих рішень, або ж інше, синонім часто використовується екосистемні рішення і екосистемні послуги. Який між ними зв'язок, де вони, можливо, перекриваються один одного, або можете роз'яснити трошки більше про це? Yes. Also nature-based solutions are these different elements in contrast to, let's say, technical infrastructure that we will have also well explained then in the videos later. But it's like if we have a hedge and the hedge provides benefits, and these benefits, I mean, the hedge is a natural element, and this is a part of nature or part of an ecosystem, and these ecosystem provides services or benefits. And so the hedge is the kind of the provider and the nature-based solution. And then we have the service that comes from its ecosystem services. So the nature-based solution is the provider then of this service, let's say. And the same is a bit like if you try to improve nature-based solutions, you try to improve, for example, natural pest management. So if you have like a mixture of polyculture or polycropping, then you have this mixture, and then you also improve the availability of antagonist species as for pest control, and then you also build on a nature-based solution, and the natural pest control then through this natural antagonist of pest species in cropland. That's also an ecosystem service. Якщо я спробую перефразувати на свій лад, природоорієнтовні рішення або ж екосистемні рішення, вони допомагають або підсилити існуючі екосистемні послуги, які вже є на певній території, або ж створити їх. От. Це як інструмент, можна сказати, посилення або ж створення ось цих екосистемних послуг. Олеся, наша колега, поділилася посиланням на гру, про яку згадував Маркус, тому скопіюйте собі або ж перейдіть і спробуйте зіграти пізніше. Справді має бути цікава стратегічна гра. І ще пару слайдів від мене, і також, якщо у вас ще у нас є декілька хвилин, аби задати запитання, я просто скористаюся зараз невеличкою можливістю нагадати про наш онлайн-курс, тому що тема природоорієнтованих рішень для сільського господарства – це одна із тем нашого онлайн-курсу на платформі Прометеус. Це курс про екопрактики для сільського господарства і громад. Думаю, що частина з вас вже зареєстрована і проходить цей курс. А хто ні, то дуже запрошую. Там ви зможете більше дізнатися і про природоорієнтовані рішення, більше матеріалів там завантажити для самоосвіти. Також відеолекції маємо і з іншими екологічними практиками, які дозволяють зменшити вплив на довкілля з одного боку, з іншого боку адаптуватися до, наприклад, зміни клімату. Дуже багато цікавої цінної інформації, яка, я думаю, що більш ніж актуальна попри дуже і дуже складний період, який ми зараз проживаємо. І ця інформація нам вже актуальна зараз. Це допоможе вам і нам готуватися до цього довгоочікуваної перемоги і відновлення України, зокрема сільського господарства. І одна з моїх тепер улюблених фраз від одного відомого підприємця, філософа, я би сказала, Валерія Пекара, який таку фразу сказав, вона мені надзвичайно подобається, це відбудова в процесі здобуття перемоги, що нам не потрібно чекати перемоги, аби відбудовуватись, нам потрібно відбудовуватися і розвиватися для того, щоб перемогти. Так, тому ще раз запрошую на наш курс, трошки, я сподіваюся, дізнатися нового і підготуватися і почати планувати ось це справді якісне зелене відновлення і, можливо, вже деякі з цих практик застосовувати, де це можливо, на своєму рівні. Тому ще раз дякую, хто приєднався, і запрошую ставити ваші запитання.
у чаті або підіймайте руки. І посилання на сам курс, хто ще не має. Так, і у Ольги є рука, прошу. Я просто хочу трохи додати про екосистемні послуги та оплату за них. Так, дійсно, оця спільна сільськогосподарська політика в ЄС, вона опікується цим, але опосередовано, тому що є механізм цей субсидований. Тобто там трохи інша схема, як отримує дохід прибуток фермер. Проте ми маємо пам'ятати, що це важливо для самого фермера. Фермер є архітектором того, що він бачить навкруги і які прибутки він отримує. Ці екосистемні послуги, вони працюють перш за все на нього самого. Тобто він є набувачом і користувачом цих послуг, як перш за все. Тому не треба дивитися тільки, це буде дуже суттєво, якщо ці послуги будуть якимось чином оплачуватись або заохочуватись, проте фермер має дивитися на це як, перш за все, те, що працює на нього самого. Це дуже важливо, тому що інакше він просто не буде в змозі отримувати прибуток зі свого сільськогосподарських угідь через те, що екосистемних послуг нема, і він не може, тобто він не може на камінні щось виростити. Треба, щоб ґрунт був у доброму стані, ґрунт треба захищати, треба робити так, щоб він не вивітрювався, не вимивався до річок, щоб вода була у річці чиста, щоб він мог, і щоб вона там взагалі була, щоб він мог її використовувати для того, щоб якось зрошувати і щось вирощувати. Тобто це не тільки суспільне для якогось там іншого суспільства блага, це благо, перш за все, для фермера. І треба усвідомлювати роль фермера як архітектора, який, перш за все, це може робити, і, перш за все, він цим користується. Дякую. Дякую. І нагадую, у нас є декілька хвилин, щоб задати запитання. Угу. Так, коментарі зачитаю, які маємо в чаті. Мова йдеться про іншу культуру фермерства, яку у нас ще треба вирощувати. Вирощувати культуру фермерства, такий, правда. Взагалі, я б теж так не сказала, що це інша культура фермерства, все те саме. От той же ж німецький фермер, він спадковий фермер, той приклад, що я надавала, він теж саме, його дід казав, що ти там десь поїхав глуздом, що ти робиш, треба оце, щоб все розорене, оце чорненьке, оце, як ми ж робили завжди, воно ж було добре. А взагалі це, вона така дуже широка проблема, у всьому світі вона однакова. Ми полягалися на викопне паливо, на те, що оці всі заходи захисту рослин, вони дешеві, мінеральні добрива дешеві, це було просто розорати, насипати мінеральних добрив, а коли воно все починає хтось його їсти, насипати ще пестицидів, і це ж легко, просто і воно дешеве. Це часи вже минули, так вже не буде, такого вже нема. Викопне паливо дорожче, усі ці логістичні, навіть перевезення дорожчають. Для того, щоб виробити мінеральні добриви, це дуже ресурсно затратна така індустрія, це буде тільки дорожче, дорожче і дорожче. Треба переходити назад у ті часи, де екосистема працює на нас, бо це для нас майже безплатно. Ми не маємо за це, ми не маємо вносити якісь ресурси для того, щоб вона працювала. Ми маємо просто їй не заважати і підтримувати її у робочому стані. Це все. Дуже дякую. В чаті продовжується дискусія і маємо підняту руку. Зараз я дивлюся. Так, пані Вікторія, зараз я вам даю слово. Можете говорити. Мікрофон у вас виключений. Доброго дня. Хочу подякувати за такий цікавий семінар. Я б хотіла скоріше трошки зауважити, що нам потрібно, може, дивитися ще на те, що у нас є дійсно дуже великі підприємства і малі фермерства, і якось їх трохи відокремлювати, бо все ж таки це інший менеджмент-підхід, так? Ми не можемо казати, що це абсолютно різні речі трошки, і в тому числі і дійсно субсидії і допомога малим фермерствам, які будуть нести екопослуги, наприклад, і великі господарства, які
які дуже profitable, так, які дуже несуть багато грошей, які вони, по суті, не займаються екопослугами. Тут такі дві, якби, для мене, я так відокремлюю, вони трошки для мене, якби, різні, і різний потрібен менеджментний підхід, і політичний. І інше, я думаю, що фермери знають про всі ці підходи, просто через окрему турбулентність політики і, в принципі, часів дуже багато вибудувати sustainable щось господарство, так? Тому що це потребує часу, і навіть переход на різні практики, наприклад, переход на no-till, як ви зазначали, Агросоюз, дійсно, вони вже давно працюють у цьому підході. Ви можете попитати, що по початку, звичайно, це різний дохід, і це повинно, може, якось підтримуватися та компенсуватися, і в тому числі, може, і через державні якісь гранти чи допомоги, чи так далі. Це тільки коментар. Я дуже дякую за цікаву презентацію. Дякую. Да, навзаєм, дякую, Вікторії, за ваш коментар. І в чаті піднімалося питання про політику, що є практики, є політика. І сьогодні згадувалося, ми вже Україна вже в іншому статусі в контексті євроінтеграції, вже у вищому. Тобто я думаю, так само, як і перемога, наше повноцінне членство – це лише питання часу. Тобто все здобудеться і буде політика, на яку ми орієнтуємося, якою ми дуже чекаємо у себе, і так само практики, які ми знаємо, що існують, але тепер треба масштабувати їх. Ще маємо коментар від Оксани Колісник з цього приводу, що ми десь між колгоспним землекористуванням, коли працівник на землі не є її власником, а власник не є працівником. І ми маємо повернутися до якраз того спадкового фермерства. Як би не було, від вирішення питання збереження земель і запровадження екологічно орієнтованого господарства нам нікуди не дітися. Знову ж таки, ще один приклад, коли не уникнути, як і перемоги, питання часу і наших зусиль, щоб це наблизити. Пані Ольга, маєте руку? Так, я, наприклад, так не вважаю. Фермерство, воно має надзвичайно великий потенціал винноваторський. І от з мого досвіду дуже багато людей, які повернулися до фермерства після кількох поколінь, не працюючи на землі, або навернулися, навіть не маючи ніякого зв'язку, вони, оскільки голова пуста, там нема оце баби робили так, чи оце так, оце повинна бути чорна земля, щоб там нічого не було. В них нема такого. В них в голові щось інше. Вони взагалі більш інноваційні, вони можуть застосовувати речі без якихось там забобонів, тобто абсолютно нові технології, робити нові продукти, це не має бути тільки там картопля, як оце от погріб має бути повний, щось на базарі продам. Вони взагалі дивляться на це з іншого боку. І це не питання спадковості, це питання, дивіться на це як на бізнес, як на інновацію, а не щось таке відстале, закостеніле, що ніколи не змінюється. Ні, там дуже значний потенціал з інновацій, там можна робити дива, це, я так вважаю взагалі, це наступна наша революція, вона буде саме у вирощуванні їжі, як ми вирощуємо, як ми їх споживаємо. І там будуть такі відкриття, такі зміни, що ми будемо дивитися назад і думати, як могли таку дурню робити, що робимо зараз. Правда, вірю. І маємо ще одну руку від пані Наталії. Зараз я вам надаю слово. Можете включати свій мікрофон. Доброго дня. Наталя, ВВФ Україна. Дуже дякую за семінар. Також у мене скоріше коментар до нашого обговорення.
Я б хотіла зазначити, що зручно дивитися на природоорієнтовані рішення в сільському господарстві з точки зору тих, які можна запровадити окремим фермером, тобто в виробництві, про які ми сьогодні говорили, і про сталі сільськогосподарські практики на ландшафтному рівні, які вимагають дійсно, якби одним фермером не можуть бути впроваджені, наприклад, відновлення системи лісосмуг чи їх розширення. Ну, ми можемо допомагати фермеру робити це, але не можемо ми зробити це лише ринковими інструментами чи стимулами. Для цього потрібно мати дійсно політичну стратегічну рамку від держави чи від інших наших зобов'язань. Тому якби це зручно пам'ятати, але ну, це не повинно бути або-або, це повинно бути і те, і те. Так, і також так само і для великих виробників, і для дрібних виробників. Сталі сільськогосподарські практики насправді одне з тих рішень, яке може бути застосоване також і тими виробниками, і тими виробниками. Можна їх по-різному стимулювати, але вигоди для всіх, про які сьогодні пані Ольга згадувала, одинакові. Тому, можливо, да, дійсно різні трошки підходи до них, стимули, але загалом це вигоди для всіх. Дякую дуже. Дякую навзаєм, пані Наталь. Маркус має... Yeah, sorry, one last comment from my side. I totally agree. I mean, it's not purely a market-based mechanism. That's what I wanted to show, that at the landscape level, it does not work through market-based mechanisms enough. But on the other hand, it took us in Germany nearly 20, 30 years to implement these cooperative ideas. The Netherlands already did it a bit before, but it's really important if we want to really have considerable benefits of nature-based solutions, we have to push for this cooperative idea of more farmers working together, even if it's difficult. But this is something that will also come with the EU member status at some point, even for you this will at some point hopefully get into the main nurture policy. And we have it now in the future funding mechanisms in the federal state where we have the same issue with the large scale agriculture because of the GDR historical period here. So we also have there a lot of issues to consider or to convince the large-scale farmers to implement these measures. On the other hand, these large-scale farmers do not really feel the difference whether they implement on some part of the land economically these measures or not. We did some simulations and some experiments with farmers and have seen, I mean, it's really marginal for them. It's not really decisive for them. So if they have it on a small part from an economic point of view, which means we should push all our effort to convince them that they give up some of their profit in this sense and to implement, especially the large-scale farmers on their land, these nature-based solutions to have more ecosystem services for everyone. Because economically, the downturn or the downside is very low, having a few part of their land or a small part of the land. It's the ideal location where they implement these mechanisms. Mm-hmm. Так, дуже дякую. Моє повідомлення. Так, я перепрошую, я трошки в чаті заплуталась. Маємо ще коментар від пана Романа Корінця про, що сучасне сільське господарство – це інновації. І європейці говорять про AKIS, це абревіатура AKIS, Agricultural Knowledge and Innovation Systems. Маркус, можливо, ви знаєте трішки більше про ось цей підхід, тому що абревіатуру чула, але не можу прокоментувати про неї. Можливо, да, ви знаєте. Yes. There is an approach where you can fund farmers. One of the main, let's say, it's one of the mechanisms that we have in the European innovation, or there is an innovation partnership between farmers and the kind of, let's say, farmers, universities and farmers, or research institutions and farmers, where really we have these pilot studies all across Europe, and this is one of the things this AKIS is also try to fund European circular bioeconomy with this AKIS mechanism. But this is a specific program looking at trying pilots out of, let's say, novel mechanisms. It could be novel mechanism, novel land management. It could be novel conversion of residues from farming. It could be
novel processing, it could be novel land management, it could be kind of everything. So that's just the, let's say, under this roof of funding mechanisms, because part of the EU Common Agricultural Policy is also to fund individual farmers, or better groups of farmers, with researchers or also other practitioners to develop new ideas under the secure roof. Дуже дякую за роз'яснення. І ще даю слово буквально трішечки пану Роману Корінцю. Можете включати мікрофон. Доброго дня, колеги. Роман Корінець, Національна асоціація сільськогосподарських дорадчих служб. Дякую, пані Анно, дякую організаторам. Дуже класно і дуже актуально. А тепер щодо АКІС і іншого. Розумієте, ми можемо скільки завгодно говорити про енергоресурсозберігаючих технологій, природозберігаючі технології. Треба все зробити, щоб вони були доступними для фермера. Перше, щоб фермер знав про них український, і друге, щоб він міг ними користуватися. І, власне, тут система AKIS, Agricultural Knowledge Innovation System, система сільськогосподарських знань і інновацій, це такий конгломерат наукових організацій, постачальників ресурсів, розробників інновацій, скажімо, тих, хто їх допомагає впроваджувати. І дуже важливий елемент – це безпосередній зв'язок з фермером забезпечує система сільськогосподарських консультантів, дорадників. І я думаю, ми могли б це робити в Україні. В Україні законодавство дозволяє, законодавство передбачає побудову такої системи сільськогосподарського консультування, яка є в Європі, і це дуже важливо для нашого розвитку, для того, щоб ми впроваджували те, про що ви говорили сьогодні. І, власне, Анна говорила, і всі говорили, багато говорили сьогодні про новий статус України. Хочу нагадати, що відповідно до статті 404 Угоди про асоціацію між Україною і ЄС ми маємо створити в Україні систему консультування фермерів і наблизити її до фермерів. Це наше зобов'язання, і все, про що ви зараз говорили, про нові технології, про нові рішення, природозберігаючі рішення, це без цього не обійтися. Я думаю, ми маємо тут бити в одну точку, бо, щоб, ще раз кажу, якщо фермерам ці рішення будуть доступні, вони усвідомлюють, що це важливо. Маркус говорив, що це не стільки економічна вигода, чи пані Ольга, але що це важливо, то тільки тоді вони будуть це робити. Дякую організаторам, дуже класно. Дякую за ваш коментар. І останнє до мене, просто звертаю вашу увагу, що у нас у часі ще є один лінк, якраз про документ про ось цей підхід АКІС від Маркуса. Тому поки ми ще тут, запрошую клікнути і завантажити собі його. І ми вже вичерпали наш час. Я дуже рада, що сьогодні у нас така жвава дискусія вийшла. Приклади і коментарі були. Дуже рада нашій сьогоднішній зустрічі. До нових зустрічей, до наступних заходів. Слідкуйте за нами у соціальних мережах, на наших сторінках. Проходьте курс, там також час від часу є новини. Дякую усім. І так.